Які зарплати були на шахтах, ти пам'ятаєш? Просто я пам'ятаю, що завжди тут була тема, діло що в тому, шахтарі що страйкують. Були. Діло в тому, що їх не платили. Ані може бути велике, але не було велике. Там по року не платили. По року. Я пам'ятаю, одно стегно куряче їв раз у тиждень. І тільки з нього варили суп, і їв тільки я. Батьки не їли. Тому що раз у тиждень у мене повинно було м'ясо бути. І це бульйон на тиждень. З цього бульйону я мав сісти одно стегно. Тато йшов на роботу 5 кілометрів, 4-ї ранки вставав, в 5-й йшов автобус, 5 кілометрів до центру він йшов, тому що не було на проїзд грошей, він на мене вставляв, на мій проїзд, на футбол. Тобто, ну, батько вже десь розумів, що тебе він треба, просто бачив треба моє, десь тебе від... Він бачив моє бажання.